Літературне Закарпаття воєнного часу поповнилося новинками. Кілька з них презентували безпосередньо автори у прес-центрі ОВА. Літературне життя продовжується, і духовне життя, незважаючи ні на які труднощі, воно триває і далі. Програма підтримки нових видань закарпатських авторів, вона діє, звичайно, з урахуванням тих труднощів, які ми маємо, і письменники це розуміють, і видавці розуміють, ну і стараємося знаходити вихід із цього становища при такій взаємній підтримці. Історію України представив професор УЖНУ Сергій Федака. Мова про 16-й томник. Попри складні часи, цьогоріч вийшли 3 томи – 8, 9 та 10. Присвячені найбільш таким популярним для масового читача періодам, як, по-перше, це козацька доба, по-друге, гетьманська доба, доба гетьманської держави, і, по-третє, імперська доба, 19 століття, коли теж усе було дуже складно і дуже так перспективно в українській історії. Перегукуються от оці епохи із нашим сьогоденням, із нашою воєнною дійсністю, бо воно постійно проситься на язик. Ці паралелі дуже прозорі. Видавці говорили про наболіле, як під час війни важко друкувати книжки через брак коштів, як шукають можливості фінансування, зокрема завдяки спонсорам та міжнародним партнерам, аби рукописи закарпатців стали книгами. Цей рік у нас, чесно кажучи, як і всій країні, трошки тяжкий. Видавництво працює, знаєте, з авторами, з письменниками, з іншими молодими письменниками, початківцями. Але для того потрібно мати матеріальну базу. Тобто, щоб випустити книжку, для неї треба кошти. З ними цього року дуже є проблеми. Попри таку ситуацію, кілька закарпатських авторів все ж свої книжки видали. Серед них і Іван Сенько зі своєю «Слухай, сину», яка майже 4 десятки років мандрувала і нарешті побачила світ, що правда, за власні кошти. Ще у 84-му році вже рецензована була книжка «Фольклор моїх батьків» із села Калечина. І рецензована вона була в Інституті фольклористики Академії наук України. Але в обкомі партії моє прізвище викреслили із видавничого плану. І в той час була прорецензована інша книжка. На той час було 2 книжки, а це 32-га книжка. Книга «Фест 2022 триває у Закарпатті. Щороку за підтримки закарпатської ОВА на цій платформі автори презентують свої новинки. До заходів долучаються не тільки закарпатські митці та видавці, а й з інших куточків України. Також анонсували різні книжкові виставки, презентації нових видань та інші заходи. Запрошують до співпраці у книжковому марафоні і вимушених гостей краю.